Українські геї закликали до асоціації з Євросоюзом. Під керівництвом ЄС у Києві три активіста провели мовчазний мітинг проти гомофобії та за євроінтеграцію. Тишу порушили і інші троє молодиків. Вони напали на мітингарів, вирвали прапори, розірвали плакати та накували п'ятами. Одного нападника таки схопила міліція. Сімейні цінності, прежде всього. А геи пусть себе сидят по углам. При Советском Союзе геи сидели по 15 лет. Понимаешь? Им не место в нашем обществе.